екскурсія на сміттєзвалище. Нагодою побувати на міському полігоні «Правобережний» скористалися зо 30 дніпрян. Серед них і Маріанна. Дівчина здобуває екологічну освіту у Польщі. Під час навчання проєктувала полігон для відходів. У Дніпрі побачила його на власні очі. Не бачила великої різниці між тим, як виглядить полігон в Польщі. В принципі, бачила тільки на фотографіях вживу, ще не було такої можливості. Але різниці великої немає. Постійно є якась інформація про те, що в Європі все відбувається по-другому. Сортується мусор, 5 контейнерів, пластик, стекло і все таке. Полігони виглядять практично точно так же. Площа дніпровського полігону – 134 гектари. За добу сюди звозять до 2000 тонн твердих побутових відходів. Це 250 машин сміття зі всього Дніпра. Машини попадають після вісової на розручну площадку, вигружаються, бульдозер планує, розрівнює, і наступний бульдозер підхватує це і розрівнює по карті далі. На міському полігоні усе сміття вже 5-й рік поспіль транспортують на другий пусковий комплекс. Площа ділянки – 4 гектари. Вона вже майже заповнена. З нового року запустять 4-й комплекс площею в 6 гектарів. Не на всіх полігонах України існує система фільтрації стоків полігону. Не на всіх полігонах України добувається газ, він взагалі ніде не добувається. Не на всіх полігонах України стоїть станція сортировки. А от все, що я вам перечислив, здесь це все є. На правобережному полігоні вже рік працює сортувальна лінія. За добу через неї проходить 500 тонн пластику. Ми його обробляємо яким чином? Змільчаємо, пресуємо і передаємо в город Харків на дальнішу переробку. От вся робота. Об'єм небольшой, десь до 50 тонн в день. Подібна екскурсія для дніпрян вперше. Городяни зізнаються, тепер більш відповідально поводитимуться з відходами. Погоджуються, українцям не вистачає культури сортування сміття. Мені було цікаво дитину показати, куди уходить мусор, який забирають мусоровози у нас недалеко від дому, куди діваються його зламані ігрушки, пластикові бутилки і інші відходи. Він знаходиться в тому віці, якому цікаво, як це устроєно. Розміри полігону внушають, взагалі це дуже великі. Ну і якби впечатлило більше всього, що тут немає запаху. От не слышно, що от здесь мусор. У департаменті екополітики міськради кажуть, у планах будівництво великого сміттєпереробного заводу. Наразі шукають інвесторів. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал відкритий.